Будь ласка, вельмишановний пане віце-президенте. Віце-президент починає промову із Майдану. Нагадує депутатам, завдяки чому вони опинилися у цих кріслах. Говорить емоційно та відверто. Багато разів повторює: Америка на боці України. Уриває оплески. У 21 столітті країни не можуть перекроювати кордони силою. В цьому і є основні правила. Росія порушила ці правила і продовжує порушувати їх. Росія окупувала незалежну українську територію. Ми ніколи не визнаємо анексію Криму Росією. Цьому немає виправдання. Тож поки мінські домовленості не виконуються, агресія Росії триває, ціна за неї лише зростатиме. Тиску на Кремль, каже, американці не послаблять. Росія продовжує перекидати свої війська, своїх бандитів, найманців через кордони. Російські танки, ракети – все це наповнює Донбас. Сепаратистами керує Москва. Америка та Європа зараз об'єднані у своїх зобов'язаннях накласти жорсткі економічні санкції на Росію. Та Байден у Раді нагадує депутатам про ще одну історичну боротьбу із корупцією. Каже, самого лише створення антикорупційного бюро замало. Я ніколи не розказую людям із інших країн, що вони повинні робити, але ви не можете назвати жодної демократії у світі, де процвітає ракова пухлина корупції. Ви не можете знайти ні одну таку країну. Депутати пильнують, до кого апелює Байден, коли говорить про корупцію. Дехто каже, адресує послання Кабміну, бо ж повертається до урядової ложі. Про конкретні кадрові питання та зміни, якщо і говорили, кажуть нардепи, то за зачиненими дверима. З виступу американця, кажуть, напевно, зрозуміло одне – зволікання в боротьбі з корупцією світ Україні не пробачить. В цілому Байден у Раді говорив майже 40 хвилин. Виступ вирішив завершити рядками з Шевченка. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Може, мене колись згадаєте. Нехай Бог благословить обидва наші народи і захистить наші війська.